Добрий день, шановні глядачі, слухачі інтернет-порталу zoluchiv.net. Як і обіцяла, я після чергової сесії хочу проінформувати, що ж відбувалося на сесії Львівської обласної ради. Вірніше, це було тільки перше пленарне засідання чергової сесії. Але було багато цікавих питань, які, я вважаю, для наших золочів'ян не є абсолютно байдужими, але вони зачіпляють і нашу Золочівщину, і наших громадян. Почну з хороших новин. По-перше, вдалося нам проголосувати з ініціативи якраз нашої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і збільшити суму виплат матеріальних допомог на 5 мільйонів гривень. Це насправді є досить суттєва сума. І ви знаєте, що багато людей малозабезпечених звертаються до своїх депутатів обласних рад за матеріальними допомогами. Сума, яка була виділена на початку року, була абсолютно недостатньою. І цих 5 мільйонів гривень, поділених, звичайно, на кількість депутатів обласної ради, дадуть змогу все-таки багатьом людям ще допомогти на придбання ліків, на лікування, тому що ці допомоги в основному спрямовуються на лікування малозабезпечених громадян. Так що це, я вважаю, дуже позитивним кроком. Друге, нарешті Львівська область прирівняла учасників добровольчих батальйонів до учасників бойових дій. Це локальне рішення, воно буде діяти на території Львівської області, але воно дасть змогу соціального захисту тих добровольців, які, багато з них зразу після Майдану, пішли в добровольчі батальйони, пішли на саму передову лінію, і багато з них ще досі перебувають на фронті і виборюють нашу з вами незалежність. Тобто це є такий суттєвий крок до соціального захисту наших героїв. Буде розроблятися положення, в який спосіб це буде реалізовуватися, але це вже наступні робочі кроки. Перший крок найсуттєвіший зроблений. Що стосується ще таких фінансових справ, то я піднімала на сесії питання матеріальної допомоги для нашого ремонтно-відновлювального полку, тому що в бюджетах місцевих рад закладені кошти на підтримку фінансову, в тому числі, військових формувань, які дислокуються на території місцевої громади. Чомусь так сталося, що наш ремонтно-відновлювальний полк з того переліку кудись зник. І, власне, ми подавали звернення неодноразові, до речі, по результатах 9 місяців з перевиконання бюджету керівництво обласної ради обіцяє, що ця несправедливість буде виправлена і наші ремонтники отримають фінансову допомогу, яка їм конче необхідна. Далі хочу сказати ще про такі проблемні питання, які наразі вирішуються. Це призначення директорів комунальних закладів. Йдеться про директорів закладів культури. Ми зовсім поряд з давньоруським городищем Плісниском, яке проіснувало з 9 по 11 століття. Це є фактично колиска культури тут на Західній Україні, колиска християнства, зрештою, яке досі досліджується і вимагає ще подальшого дослідження. Зараз йде заміщення вакантної посади директора і неоднозначно, власне, поставилася обласна влада до цього, тому що серед претендентів діючий директор Плісницька, історик-археолог, який досліджував це особливе місце, скажімо так, і є інша особа, не менш достойна в своїй галузі, але тим не менше це представник засобів масової інформації. І, власне, зараз йде період такий, коли ми вимагаємо роз'яснення Міністерства культури, яка людина може представляти Плісниск, яка людина має ним опікуватися, тому що має бути обов'язково трьохрічний стаж, як мінімум, в галузі культури в музейній царині. Я думаю, що більше фахівці можуть оцінити загрози, якщо наші заклади культури очолять люди, скажімо так, які працювали в інших галузях. Не буду говорити про компетенцію. Зараз ми маємо неоднозначну ситуацію з Львівською галереєю мистецтв, а один з відділів Золочівський замок знаходиться якраз в нас у Золочеві, де теж фактично усунута від керівництва пані Лариса Разінкова-Возницька, донька Бориса Григоровича Возницького, і теж медійник, людина, яка ніколи не працювала в музеї і не зовсім фахово може оцінити ситуацію, теж призначена за конкурсом Міністерства культури на посаду генерального директора. В чому є загроза для закладу культури, для музею? Музей, прошу зрозуміти, це не тільки експозиція, яку бачать туристи. Музей – це дуже багаті фондосховища, які оцінюються в мільярди доларів. І це є, звичайно, об'єкти, це є господарка, це є будівництво, це є реставрація, звичайно, це є фінансовий ресурс. Тобто, перш за все, так як музикант не може бути без таланту музичного, тому що він не зреалізується як музикант, так як духовна особа, яка не вірує в Бога, вона не може бути душпастерем для людей, так само і людина, яка не знайома з специфікою роботи в музеях, вона не зможе це оцінити. Тут жоден шоумен і жоден якийсь бізнесово мислячий керівник, він не спроможний буде попровадити цю особливу музейну справу і музейну господарку, тому що це є наша спадщина. Ми цікаві для світу тим, що ми маємо надзвичайно багату історико-культурну спадщину. Якщо ми її поставимо під загрозу, відповідно, це нам не додасть плюсу ані в Україні, ані за межами України. Тобто, можна сказати, що триває наразі дискусія, і ми готуємося до того, щоб відстоювати, власне, наші цінності, нашу спадщину. Якщо буде потрібно, будемо звертатися до найвищих керівників держави. Українська інтелігенція, представники Галичини вже зробили таке звернення. Я думаю, що депутати теж не залишаться осторонь таких речей. Перше пленарне засідання відбулося, наступне буде 27 числа. Є дуже багато ініціатив, які подавала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які не були сприйняті і не були включені до порядку денного сесії. Але все одно йде дискусія, йдуть наполягання. Ми, наприклад, хочемо обов'язково дати оцінку незавершеному будівництву по Львівській області. Ви знаєте, що ми на Золочівщині маємо об'єкти незавершеного будівництва. Це є об'єкти, в які вкладені були вже досить суттєві кошти. Вони зараз заморожені, але не можна сказати, що вони заморожені. Вони руйнуються, вони нищаться, вони знецінюються. І, відповідно, для того, щоб їх підняти з руїни, потрібні вже дуже великі суми. В той же час обласна влада лобіює інші об'єкти, які або починають будуватися, або починають реставруватися, залишивши оті довгобуди, які існують. Тобто має бути якась послідовність по усуненню отих наших больових точок, тому що об'єкт незавершеного будівництва – це і загроза життю і здоров'ю людей, зокрема дітей, які дуже охоче бігають по таких незавершених будовах. І нарешті, напевно, найболючіше для нас з вами – це є адміністративно-територіальна реформа. Або об'єднання громад, добровільне об'єднання громад, як прописано в законодавстві, яке зараз турбує, мабуть, кожного золочів'янина. Створений перспективний план об'єднання. Я бачила таку мапу, на якій Золочівський район поділений на 3 територіальні громади – Золочівську, Поморянську і Глинянську. Глинянська з центром в місті Глиняни, Золочівська відповідно з центром Золочів і Поморянська відповідно з центром у Поморянах. Знаю, що багато сільських рад вже неодноразово проводили слухання, запрошували представників районної влади, запрошували фахівців зі Львова, які давали роз'яснення. На жаль, серед тих фахівців, які дають роз'яснення, іноді їхні роз'яснення не співпадають. Одні представляють громаду об'єднану в один спосіб, інші в інший спосіб. Але основне, навколо чого і навколо якого принципу об'єднуватися, що має бути ключовим для об'єднання, тут іноді думки розходяться. Тобто, чи за основу брати бюджет міста чи сільської ради і відповідно об'єднуватися, чи людський ресурс, чи стан економічного розвитку, наявність промислових підприємств і так далі. Тобто тут ідуть ще дискусії, але найголовніше є те, що обласна влада надзвичайно педалює і прискорює оцей процес. І на сесії при обговоренні депутати, мабуть, всі депутати стверджували, що порушений принцип добровільності. Тобто громади мають самі вирішувати. Людям треба так роз'яснити, так це подати, щоб вони зрозуміли, куди їм йти, як їм об'єднуватися і що буде після об'єднання. Хто від цього виграє, а хто від цього, можливо, програє. Тобто це є непросте рішення, до якого треба дозріти і дійти. І коли це робити в такий нахрапистий спосіб, тобто десь вимагати, десь якимось чином це все просувати, пришвидшувати, то нічого доброго з цього не вийде. А не вийде тому, що в нас якось так робиться без розрахунків. В нас от по тій карті, яку я бачила, це фактично порахували поголів'я. Порахували по кількості населення. Нас порахували як одинички. Цього замало для того, щоб створювати об'єднану громаду. Тобто якісь розрахунки мали би бути проведені на верхах. Мала би бути ота децентралізація, починатися з принципу формування бюджету. От нам ставлять, в приклад, територіальну реформу, яка відбулася в Польщі, і ми нібито йдемо польським шляхом. Але в Польщі громади формують бюджет знизу. Громада вирішує, скільки їй грошей на що потрібно, скільки вона реально може тих грошей заробити, скільки вона може залучити, а потім вже скільки центральний бюджет мав би дофінансувати. В нас, наприклад, ота реформа якось внизу, ми об'єднуємося, але фактичної децентралізації нема. І тому, можливо, вивчити досвід тих громад, які об'єдналися. Наскільки я знаю, не всі громади це легко пройшли, не всі громади цим задоволені. І тоді вже, можливо, не 3 громади в нас в Золочеві буде, можливо, буде 4, а пізніше вони будуть подальшому розвиватися. Але треба навчитися людям при владі поважати тих людей, завдяки яким вони є при владі. Тобто люди цікаві, коли вони є виборцями перед виборами, а коли вже вибори відбулися, тоді вже їхня думка не важлива. І, власне, оцей принцип добровільності обов'язково потрібно не тільки зберегти, а й захистити, для того, щоб громадам дати час, і щоб ці громади могли зважено, порахувавши все в себе на місці, і отримавши стільки консультацій, скільки потрібно, і тоді вже об'єднуватися на принципі добровільності. Будемо на тому стояти, будемо на тому наполягати. І, власне, оці основні такі моменти, які я хотіла донести до наших золочів'ян. Наступне засідання пленарне сесії обласної ради відбудеться, і тоді, думаю, що ми зустрінемося знову і поговоримо про ті питання наступні, про які говорилося і які вирішувалися на сесії. Дякую вам.